11 травня урочисто відсвяткували закінчення навчального року учні Вищої народної школи. В Олександрійській юнацькій бібліотеці у святковій залі зібралися випускники та викладачі школи, щоб підбити підсумки річного навчання. Ми дійсно звикли читати в засобах масової інформації про успіхи в навчанні звичайних учнів і студентів навчальних закладів міста. Та незвичайно почути про студентів старшого покоління. Так це і є наші слухачі Вищої народної школи, яких дійсно можна вважати нетиповими, не схожими на абсолютно більшість студентів, котрі вирішили різносторонньо поповнити свої знання. Більшість вважає їх дійсно героями, адже вони мають дуже велике бажання довести суспільству, що пенсійний вік – це не завада навчанню, і їм це дійсно з успіхом вдається. Протягом навчального року заняття проводилися по 8 напрямкам. Олександрійці вивчали основи комп'ютерної грамотності, садівництво, лікувальну фізкультуру, туристичне краєзнавство, основи пенсійного забезпечення, декоративно-прикладне мистецтво, поезію рідної землі та вчились готувати на майстер-шеф по-олександрійськи. З початку навчального року слухачі школи засвоїли багато різноманітних тем та відвідали 492 лекційних та практичних занять. Закінчили народну школу в цьому році 89 випускників. Протягом року у нас було неодноразово такі випадки, що все-таки слухачі по різних причинах і за станом здоров'я, і за сімейними обставинами, вони вибували в нас з навчання, але все ж таки до кінця були самі такі найсильніші, найрозумніші, можна їх навіть похвалити за те, що в них така була і витримка. На кожному з напрямків школи були свої керівники. Наймолодший з викладачів Дмитро Майбенко, який викладає у Вищій народній школі тільки перший рік, отримав безліч незабутніх вражень під час навчання. Я в захваті. Спочатку мені були переживання, що нічого не вийде, тому що перший такий опит. Але потім, коли з плином часу, я вже замітив, що я пристраюсь до своїх учнів, і учні до мене, і робота йде плавно, і ми зробили по плану те, що було заложено в плані, те ми й виконали. Для самих учнів цей навчальний рік теж був незабутнім. Багато з них відвідували декілька напрямків одразу. Хтось обирав собі уроки за покликом душі, а хтось прагнув навчитися тим речам, які потім знадобляться їм у житті. Ділали дуже багато всяких поділок, ділали гардана, браслет, это ткали с бисера. Вот, очень красиво. Наташа, спасибо, мастерица так научила, мне так понравилось, что я даже мужа попросила, чтобы он сделал мне ткацкий станочек. Второе – поэзия. Вот, спасибо Светлане Олеговне. Она очень интересно преподает, очень интересно рассказывает. И открывается каждого поэта что-то новое, что-то интересное. Я уже хожу третий год. Я думаю, если жива буду, я еще буду ходить. Випускний вечір для незвичайних олександрійських учнів промайнув непомітно. Теплі слова лунали від керівників різних напрямків школи, а також від найактивніших її слухачів. Привітали випускників і танцюристи олександрійських хореографічних колективів «Каприз» та «Олександріт», а також свої пісні подарували талановиті юні вокалісти. По завершенню свята керівникам 8 напрямків оголосили подяки, а всі випускники отримали сертифікати про закінчення Вищої народної школи. На цьому навчання у народній школі не закінчується. Зовсім скоро школа відкриє свої двері для нових учнів. У нас з кінця травня розпочинається вже новий набір до нового навчального року, який розпочнеться з 1 жовтня, тому ми завжди запрошуємо всіх бажаючих жителів нашого міста, щоб освоїти деякі навчальні напрямки, які для них будуть дуже корисні.